Ми маємо онлайн-трансляцію і запрошуємо також всіх бажаючих брати участь у службі Божій через онлайн-трансляцію, через YouTube-канал «Мукачівська дієцезія». Богослужіння проходять за участю священника і кілька осіб, які допомагають в тому, щоб служити літургію, тобто той, хто читає, міністрант, це максимальна кількість всіх осіб разом із священником – це 10 людей. Ми дуже сильно наголошуємо на тому, що не тільки освячення великодніх страв є важливе, але сам Ісус Христос, котрий тепер переживаємо Його страждання і пізніше Його воскресіння, і це є найважливіше. А освячення великодніх страв не можемо ставити на перше місце. Тому в кінці служб Божих, які будуть звершуватися, буде освячення великодніх страв. Священник буде молитися молитву в храмі. Натомість люди, перебуваючи вдома, візьмуть свячену воду, покроплять свої великодні страви, і так відбудеться освячення. І на цьому ми наголошуємо, нікого до храму не впускаємо з великодніми стравами, з кошиками, ніхто сюди не прийде, навіть якщо би і прийшов, то тут освячення відбуватися не буде, тільки через онлайн-трансляцію. Ми дотримуємо всіх правил карантину і всіх засобів, які тільки можливо, щоб забезпечити максимально безпеку, здоров'я всіх людей. І заохочуємо до молитви, до нашої духовної єдності, особливо в цих днях.